Привіт, друзі, крінж новини. Цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Епічний момент зазняли на відео. У російського диктатора Путіна почалися проблеми з дикцією. На зустрічі з членами Радбезу він не зміг виразно вимовити назву країни, президентом якої є вже понад 20 років. У мережі активно обговорюють обмовку голови РФ. Під час свого виступу Путін назвав РФ Рахідською федерацією. Соцмережі не залишили поза увагою такий ляп диктатора. І от нова назва для РФ під'їхала, зазначають коментарі. А у цей час Кабієва також сміються на. Байденом на свого часу подивіться дідусеві на пенсію. Час легендарний момент, маленьке застереження. А називати тепер країну будуть так усі у такі моменти. Починаєш вірити у Паркінсона. Дідусь старенький уже зубків нема. голосочок тремтить букви ковтає. А що сталося? Чого так нервує цей найбільший лідер сучасності? Це він нові назви підбирає для того, що залишиться від Росії після розпаду. Коментатори в мережі згадали про хворобу Паркінсона не дарма, адже військове аналітики письменник Стразерс раніше зазначив про те, що за даними джерел Путін важко хворий, що у нього ніби останній. Ня стадії раку і хвороба Паркінсона, що пояснює тремор ніг і мимовільну дефекацію. Стра зараз констатує, що реальний стан здоров'я Путіна визначити важко, оскільки Кремль триває усіх на відстані заради здоров'я свого. Про те, що стан здоров'я кремлівського Путіна різко погіршується, стверджує і розполітолог і оглядач Соловей. Він зазначає, що Путін страждає від низки критичних захворювань, включаючи рак і шизоафективний розлад. У Путіна також діагностували хворобу Паркінсона на ранній стадії. Хвороба Паркінсона вже прогресує. Цей факт буде усіляко заперечуватися і приховуватися, говорить соловей, але факти прогресуючої хвороби видно на лице. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, і ставте лайк.